Слава Україні, українські орхолюби! Як бачите, знаходжусь у місті Луцьку на вулиці Рівненській, 32. У квітковій крамничці, як ви вже знаєте, Вікторія. А чому знаєте? А тому, що я тут при вході залипла. Як завжди. От скажіть, будь ласочка, ну як можна пройти повз цю квіткову феєрію? Ну ніяк. Тут щоразу новиночки, щоразу. Щось таке набачиш, і все потрібно. Я обожнюю квіти, усі квіти, по-своєму. Неймовірно цікавущі і в кольоровій гамі, і в текстурі. Надивлюсь тут при вході на вулиці, потім заходжу всередину. А там цілий бум екзотичних рослин. Краса неземна. І поки дійдеш до тих орхочок, мусиш ще тут постійно затриматись. Хочеш, не хочеш, а усі інші квіточки тебе все рівно затримують. Але ж ми з вами нікуди не поспішаємо. Тому давайте і помилуємось та поглянемо новиночки, які попривозили. Адже я дуже-дуже рада. Нарешті привезли від Зеленого дому мою улюблену пшикалку. Туман, а також поруч стоїть справа дуже класнючий субстрат. На жаль, ще не привезли ще одну пшикалку, яку я обожнюю з мікоризи. Наразі цю, що тримаю в руках – це якраз туман. Я постійно користуюсь нею вдома, оприскую повітряні корені, адже цей розчин не містить шкідливих солей, а містить амінокислоти і мікроелементи. Оприскую один раз в день. Декілька моїх домашніх фрагментів. Ось погляньте. Ось таке розпилювання туману. Дуже дрібненька фракція того розпилювання. І одразу покажу, що я розпилюю. Отже, якщо в мене є поверхневе корінячко в горшечку, я беру і постійно його ось так один раз в день оприскую. Неважливо, чи воно втікає у вас з горшечка, чи навпаки не втікає, але воно дуже класно розкуклюється і далі йде в ріст. Плюс до того всього воно гарно зволожене, еластичне і потім дуже гарно адаптується при пересадці в горшечку, коли ви будете це ж коріннячко все ж таки занурювати в той горщик. Коли розчин в мене закінчується, дуже класно потім не викидати цю баночку, а надалі навіть чистесенькою водичкою або з іншим добрим використовувати. Одразу показую. Наприклад, є в мене така реанімашка без коріння взагалі. Ось так, два пшики, один раз в день. Це вже мої особисті власні досліди, повірте. 16 днів, можливо більше, 3 тижні, 21, і все ж таки корінячко пробивається. Наприклад, якщо мало корінячка в горшечку, також з одного боку шийки, так роблю пшик, і з іншого. Зараз попало ось на листячко. Одразу кажу, я акуратненько його протираю. А ось результат цих пшиків. Наприклад, ця через 2 тижні. Ось так в мене полізло щіточкою корінячку. Я навіть підходжу до своїх квітів і просто здаля роблю такий туман. І він осідає на листочки, на корінячку. А ось вміст саме з мікоризою субстрату. Відеоогляд детальний я його робила, тому ви бачили. У мене його зовсім трішечки було, тому я його подокладала до корінчиків у кожен горшечок, щоб був контакт цього субстрату разом із корінячком, адже мікоризу лише можемо побачити під мікроскопом. Нарешті ці чудові препарати в Луцьку, дуже класні. Одразу показую, поруч стоїть Біопон, також польський препарат, ніколи ним не користувалась. Мені дуже цікаво, яка фракція розпилювання, будь ласочка, можливо,
хтось користувався цим препаратом, напишіть мені, я буду дуже-дуже рада почитати і результати своїх застосувань. Просто мені тестити підряд усі препарати потрібно мати величезні кошти. В наявності у Вікторії ще ось такі добрива. Я не користувалась ними, але, можливо, ви користувались, що шукаєте. Ось, будь ласка, ціна та асортимент їх. Поки ми тут з вами прогулюємось по Вікторії, мусовую ознайомитись трішечки з асортиментом. Ми з вами зупинились біля біопону. Як бачите, ще є наблискувачі для листя, аерозолі і ось такі добрива. Я особисто ними не користуюсь, але, можливо, хтось, знову ж таки, шукає їх. Ось погляньте, вони в наявності. Давайте подивимось, що ще є. Я обожнюю постійно оглядати різноманітні цікавиночки. Ще ось такі Royal Mix для орхідеєк окремі є. Також не користувалась, нічого вам не розкажу, але вони є в наявності. Можливо, шукаєте. Показую вам усе, що привезли, адже якщо будете замовляти орхочку, обов'язково, можливо, щось додатково й замовити те, що вам потрібно, щоб ви знали, що є. Бо доставочка зараз не дешева. А ми з вами ще поглянемо швиденько, які є субстрати. Адже вони постійно так класно, рівнесенько викладені тут. А ми з вами не разу їх не дивились. Отже, для чого хочеш вони є тут? І для кактусів, і для фіалочок. Дренаж є, хто полюбляє. Я, наприклад, додаю дренаж в горшечок. Міксую його із піносклом, щоб трішечки здешевити посадочку. А ось поліський. Ну, не люблю я його, чесно кажучи. Ви знаєте всі нюанси. І дуже мені прикро, що постійно немає ніде віконечка, щоб розгледіти ту фракцію, а також самий вміст. Ще ось такий. Можливо, комусь із лучан терміново потрібно буде. Можна прийти, придбати, якщо щось погане перебрати, нічого страшного, адже бувають інколи різноманітні ситуації, коли потрібно терміново пересадити, ну немає кори. Ось таке добриво біля тілансі. Вони в таких доволі стильних варіантах дуже-дуже підходять на подарунок. Це особисто моя думка. Із орхочок, наявності серця дракона. У трьох варіантах по 535 гривень. Ось такий рожевий-рожевий, красивезний. Такий вогняний, але рожевого. Ще ось другий. Цей змотував не повністю, напівметеличок. Також 535 гривень. І зараз я вам покажу моє домашнє цвітіння такого мутантика. У мене оранжевий. Бачите? Немає защипів, але по-своєму дуже цікавезні рюші по краю пелюстки. Оцей напівзмутований красень. Дуже вже він красивезний. Один єдиний, він другий. Тому, можливо, хто полюбляє, ми ж не знаємо, як він проквітне в домашньому, а можливо, повністю пентеликом. Поспішайте, він один єдиний. Ось цей третій. Він не змутований, він трішечки з такий з натяком, але також цікавезна квіточка. Погляньте. Мені здається, що з часом він також надумає щось десь змутувати. В наявності Есмі шкіряна красуня по 675 гривень. Такою красивою, світленькою каймою по пелюсточці. Також в наявності два пірата пікоті стандарти по 645 гривень. Ось такого плану пошнулька. Гарнесенький. Без мутацій. Корінячко його поглянемо.
класнюча розетка, непогане коріннячко, а ось другий. Він трішечки далі стоїть, але все ж таки я маю можливість показати вам кореневу. Вона також гарна. По 625 гривень декілька Deep Purple. Relaxia. У них світла пелюсточка позаду. Коріннячко не видно, адже паперова огортка. Просіть продавців, вони обов'язково знімуть та покажуть вам стан кореневої. Залишилось декілька бронзових бут, ароматних, по 725 гривень, дуже-дуже розгалужених. Та ще як довго вони квітнуть. По 595 гривень неймовірні красунечки, дві залишилось, Violet Queen. Ох, ця бузкова гама, така манлива, така красивезна, фіолетова, натуральна. Дуже заворожуючий мультик, як на мене, і ось така в нього хороша коронева. Їх лишень залишилось дві штучки, тому кому потрібно Violet Queen, поспішайте. Адже неймовірно красивезні квіточки, пишнульки. Та ще в дуже хорошому стані. По 685 гривень залишився один єдиний, але який класнючий, розкішний горизонт. Немов букет. Дуже-дуже гарний стан його, та ще ж яка хороша коронева. По 450 гривень Немо однісінький залишився, в куточку стояв, але, можливо, хтось із вас шукає саме його. Також дуже довго він полюбляє квітнути, хороша у нього розеточка. По 425 гривень ще є в наявності одна однісінька преторія. А також поруч із ними заховався біглібчик Елеганс по 495 гривень. Ще має декілька пуп'янків. Редліпчик по 650 гривень, а також білосніжний, неймовірно красивезний, крупноквітковий. Ох, розкішний біглібчик, який перецвітає, тому, певне, піде на оціночку. Ще тут на оціночці є білосніжний формідабло, який перецвів, а також біля нього на оціночці вандочка. По 625 гривень Рейнг Міллі. Подекуди він також відквітає. Не знаю, чи оцінять, чи не оцінять. Поки що я, так знаєте, галопом приїхала, ще оцінку не виставили, тому усі деталі з'ясовуйте напряму у Вікторії. По 550 гривень Surfsong. Ось такий красивезно оранжево-рожевий. А також трішечки змотована Altea за 450 гривень. Трішечки вона так змотувала, небагато. А ось ви бачите чорне ведмежатко. Декілька штук є по 555 гривень, а також білосніжні дендробіуми мобіли. 3-4 в наявності по 525 гривень. За 425 гривень є ось такий рябесенький красень, а поруч із ним декілька котиків. На жаль, я не відзняла ціну. Будь ласочка, з'ясовуйте напряму у Вікторії. Ну, буває таке. Десь в мене той кадр пропав. Ось такий бузковий красень за 450 гривень. А також Joyride є ще. Він, певне, також піде на оціночку. Не знаю. Точно. Не можу вам сказати. Адже дівчатка сказала, що деякі будуть орхочки оціняти. Тому я приїду іншого разу і вам точно все розкажу. Але ви не зволікайте, робіть скріни, якщо вам сподобалась якась орхочка та усю детальну інформацію, а особливо ціни, ще раз з'ясовуйте напряму у магазині Вікторія. Посиланнячко залишу в прикріпленому коментарі, а також в описі під цим відео на їхню інет-сторіночку в Інстаграмі. Я вам ще так швиденько показую асортимент всього іншого і зауважте, я вам не показую ще море смаколиків, адже тут є і шоколад, і кава, що завгодно є. Я не в змозі вам показати повністю весь асортимент.
Можливо, ще якогось смаколика захочете, питайте все напряму у Вікторії. Адже вони возять продукцію з Польщі. Можливо, щось вас та й зацікавить. У Інстаграм вам найлегше буде ознайомитись із продуктовою продукцією, адже дівчатка оновлюють постійно асортимент свого товару там. Тому, замовляючи у Орхочку, ви можете придбати не лише супутні товари до неї, а й також якісь смаколики. Ну, я вам все показую, окрім продуктів. Але особисто від себе раджу завжди, адже доволі дорога доставочка стала, тому щось ще й дай замовити, щоб було вигідніше. Бо матеріальні можливості у нас у всіх з вами різні. А інколи навіть просто-напросто цікаво переглянути ось так відео, не будучи у Луцьку. А ніби й побували, правда ж? Собі чаю попили цікаве та переглянули відео. Ознайомились з цінами, а з асортиментом. Мені орхокомпанію склали. Особисто мені здається, що бодай отак, хоч трішечки, краєчком ока, і все ж таки цікаво оглянути асортимент та й порівняти із цінами у своєму місті. Та й лучанам цікаво, не виходячи з дому, подивитись, що є, та собі прикинути, за чим приїхати. А я ж, як завжди, щиро-сердечно вдячна вам усім за Орхокомпанію та вашу колосальну підтримку. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!